вітаю. Ви дивитесь новини на телеканалі Чернівці. В студії працює Олена Крячко. І поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску. Паливна криза у Чернівцях. Як працює громадський транспорт. Фотофіксація порушень на дорогах повертається. Укрпошта оголосила голосування за визначення тематики нової марки. Триває 83-й день повномасштабної війни. Східні області залишаються найбільш гарячими точками. Тривають активні бої на Луганщині та Донеччині. Минулої ночі по Львівській області було нанесено одну з найбільших атак з початку війни. З території заблокованого заводу «Азовсталь», що в Маріуполі, почали рятувати захисників. У перший етап ввечері 16 травня вивезли важко поранених бійців. Подробиці далі. У Маріуполі розпочалася евакуація українських військових з Азовсталі. Поранених бійців евакуювали в лікарні Новоазовська на території так званої ДНР. Туди доставили 53 важкопоранених захисників. Ще 211 евакуювали через гуманітарний коридор в окуповану Оленівку. Для подальшого повернення їх додому буде здійснено процедуру обміну. Щодо оборонців, які все ще залишаються на території Азовсталі, спільними зусиллями вищеназваних відомств проводяться заходи з порятунку. Завдяки оборонцям Маріуполя ми отримали критично важливий час для формування резервів, перегрупування сил та отримання допомоги від партнерів. Всі поставлені командуванням завдання оборонці Маріуполя виконали у повному обсязі. У Генштабі також додали, що утримуючи позиції на Азовсталі, українські захисники не дозволили противнику перекинути угрупування чисельністю до 20 тисяч особового складу на інші напрямки. Між тим, командир полку Азов у своєму терміновому зверненні зазначив, що маріупольський гарнізон виконує рішення командування та сподівається на підтримку українського народу. Все повинно піддаватись сумніву. Кожне прийняте рішення, кожен план, кожна операція. Критичне мислення завжди породжувало сумніви в моїй голові, сумніви правильності прийнятого рішення. Це ніколи не виходило за межі розумного і не заважало завжди наполягати на своїй точці зору. В управлінні підрозділами завжди є ризик. На війні немає повністю безпечних планів та операцій. Ти завжди ризикуєш. Головне усвідомити, чи прораховані всі ризики, чи пропрацьований план Б, чи віддався ти повністю цьому плану, який повинен поєднувати в собі виконання поставленої задачі та максимальне збереження життя та здоров'я особового складу. Можливо, саме тому війна – це мистецтво, а не наука, коли ти виконав поставлену задачу та зберіг максимальну кількість особового складу. Це і є вища планка управління військами. Тим більше, коли твоє рішення затверджено вищим військовим керівництвом. Слава Україні! Сьогодні віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук заявила, що гуманітарна операція на заводі «Азовсталь» триває. Тим часом ворог продовжує обстрілювати всю лінію фронту Донецької області. На Луганщині було зафіксовано два потужних авіаудари та постійні артобстріли усієї території. Найбільших атак зазнало місто Северодонецьк. Там розбиті два корпуси лікарні та будівля науково-виробничого об'єднання «Імпульс». Десяток людей загинуло, троє поранено. Тим часом минулої ночі від ударів значних пошкоджень зазнала Львівщина. Ворог знов обстріляв військовий об'єкт у Яворівському районі. Уламки ракети завдали шкоди залізничній інфраструктурі. За попередньою інформацією, також силами ППО було збито три крилаті ракети. По нашій території знову лунають вибухи. Зараз не готовий сказати, не можу підтвердити, де саме вони були, але вибухи лунають. Тому прошу зберігати спокій, залишатись в укриттях, не висувати і не розповсюджувати самостійну версію про місце удару і чекати найближчим часом офіційної інформації від тих державних установ, які уповноважені говорити офіційну інформацію і писати про неї. Мер Львова Андрій Садовий також повідомив, що цієї ночі на Львівщині було дві повітряні тривоги та дві масові хвилі ракетних вильотів. Масштабних ударів зазнали Чернігівщина. О 5 ранку був нанесений ракетний удар по селищу Десна. Сьогодні недобрий ранок на Чернігівщині. Рано вранці ворог наніс ракетні удари по селищу Десна. На сьогодні там працюють рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій, правоохоронні органи. Попередньо у нас є
загиблі і багато поранених. Трохи згодом більш детальну інформацію дам. Це ще раз свідчить про те, що я кажу постійно, війна не завершилась. На Сумщині окупанти нанесли 5 ракетних ударів по Охтирці. Пошкоджено дитячий садок, їдальню, приватні та багатоповерхові будинки. Щонайменше 3 поранених цивільних людей. А ось в Одеській області ніч хоч і була без обстрілів, втім було затримано кількох диверсантів. Ніч в Одесі та Одеській області пройшла під сигнали повітряної тривоги, але без обстрілів. Нагадую, що ми знаходимося у зоні високої вірогідності нанесення ракетних ударів стратегічною авіацією Російської Федерації з території тимчасово окупованого Криму та кораблів Чорноморського флоту. Саме це угруповання не лише загрожує Одесі та Одеській області, а продовжує блокувати наш порт та цивільне судноплавство. Також хочу нагадати, що в регіоні постійно проводиться контрдиверсійна робота. За підсумками цієї роботи затримано декілька людей, наявність яких до диверсійно-розвідувальної групи противника зараз уточнюється. Олена Крічко, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Організатору підозру, а втікачам повістки. На Буковині викрили сімейний підряд, що тікав до Румунії. Нещодавно 21-річний житель Їжівців намагався перевезти поза пунктами пропуску до Румунії двох братів – 19 та 23 років. Як розповіли у Чернівецькій обласній прокуратурі, у Хилянців, у Фалькові, що на Вижниччині, викрили прикордонники. Відтак, організатори незаконної переправи вручили підозру, а братам-втікачам – повістки до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Паливна криза. У Чернівцях громадський транспорт продовжує їздити, сміття вивозять, а ремонтні роботи йдуть повним ходом. Водночас, якщо ситуація з поставками не зміниться найближчими днями, то в роботі комунальних служб можуть виникнути певні труднощі. Про це сьогодні під час прес-конференції розповіли заступники Чернівецького міського голови Василь Зазуляк та Ігор Крохмаль. Які зміни можуть очікувати на чернівчан при найгіршому сценарії – дивіться далі. Ситуація з паливом в Чернівцях наразі дуже складна, але поки що контрольована. У разі критичної ситуації приватні перевізники виходитимуть на маршрути в час пік, а Чернівецьке тролейбусне управління працюватиме в штатному режимі. Нам вдається втримати на маршрутах міста більше 70% приватних перевізників, і комунальний транспорт міста працює в штатному режимі. Практично без оптимізації маршрутів, без оптимізації графіків руху і так далі. Як буде розвиватися ситуація надалі, пов'язано виключно з тим, яка буде вартість пального і виключно з тим, чи воно буде в наявності. Наразі перевізники отримують пальне лімітовано. Втім, як зазначають в міській раді, певний резерв палива є. І тому якогось певного колапсу в місті не очікують, хоч і готуються к труднощам. На фоні інших міст, де є вже міста, де практично зупинився громадський транспорт, є міста, де він виїхає в часи пік, так звані, то ми на сьогодні, в принципі, справляємося, у нас колапсу в перевезеннях громадян міста немає. Через паливну кризу в Україні та високі ціни на пальне у Чернівцях також планують розглянути питання подорожчання проїзду у маршрутках. Втім, цей процес тривалий і має відбутися згідно всіх правових норм. Дякуємо приватним перевізникам в першу чергу. Вони зараз у нас абсолютна більшість їх приватних, які здійснюють перевезення громадян. Вони з розумінням відносяться до цієї ситуації. Ми навіть розуміємо, що при незначному збільшенні тарифу, все рівно при такій вартості палива, вони не покриють свої витрати. Ми розуміємо, що в тарифі закладено вартість пального там в районі 20 з чим-то гривень. Зараз ми маємо ціни досить різні і, звичайно, що тариф в 9 гривень залишитися не зможе. Зараз ми звернулися, бо закон вимагає процедури, економічно обґрунтовані розрахунки подають саме перевізники. Ми звернулися до них, щоб вони нам подали свої економічно обґрунтовані розрахунки, ми їх будемо
перевіряти. Це регуляторний акт, ми будемо їх публікувати і по процедурі будемо розглядати на виконавчому комітеті. Через дефіцит палива виникають питання із приводу вивозу сміття. Особливу увагу ми приділяємо вивезенню твердих побутових відходів. Для розуміння, до прикладу, одна компанія переможець конкурсу в місяць витрачає порядка 30 тонн пального для того, щоб вивезти тверді побутові відходи з міста. Наразі ми в змозі забезпечити можливість їх працювати спільно з ними, спільно з операторами, які здійснюють торгівлю на ринку пальним. Працює в цьому напрямку і міський голова, і ми практично кожен день. Певні складнощі також виникають в інших комунальних підприємствах. Втім, поки що ситуація стабільна. Може дійти до того, що деякі роботи прийдеться зупинити, і, можливо, ми будемо проводити тільки аварійні роботи і виїжджати на аварійні роботи. Тому також прошу до цього віднестися з розумінням. Що стосується роботи критичних підприємств, то по водоканалу, в принципі, ситуація, я хотів би тут похвалити керівника. Розумію, що це зараз після того, як декілька днів була обмежена подача води, але все-таки та робота, яку він проробив за цей період, вона заслуговує на повагу. Так були і непопулярні міри, приходилося звільняти частину персоналу, але вони зменшили і на декілька відсотків витоки, а це в бюджеті відображається в мільйонах гривень. Що стосується палива, поки що всі комунальні установи отримують його. Втім, якщо ситуація погіршиться, то можуть бути зміни. В залежності від різних комунальних підприємств запасу пального є на декілька днів, але в роботу включилися не тільки заступники, а й міський голова, і він безпосередньо проводить перемовини з постачальниками. І дуже сподіваємося, що найближчими днями питання саме забезпечення пального комунальних підприємств воно вирішиться. Василь Зазуляк нагадав, що наразі всі міста знаходяться в складних умовах. Умовах війни. Я хочу нагадати всім, що війна не відбувається десь там в Донецьку, чи під Харковом, чи в Миколаєві. Війна відбувається в всій країні. І у нас зараз на рахунках 280 мільйонів, але ми їх використати не можемо, тому що вони всі йдуть через єдиний казначейський рахунок. І просто коли стоїть питання оплати тих, скажімо, наших військовослужбовців і інших важливих потреб, які, скажімо так, оплачуються для забезпечення роботи наших військових, то ми розуміємо, що, напевно, і морального права не маємо претендувати на те, щоб нам там першочергово щось закривало. Нагадаємо, ситуація із пальним у місті змінюється щодня. Наразі серйозної загрози для повної зупинки транспорту немає. Олена Крічко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Листи щастя повертаються. Від учора камери автофіксації запрацювали в Україні. Зокрема, у Чернівцях вони встановлені в трьох локаціях міста, а саме в районі вулиці Винниченка та Старожучківського шляху. Проте рішення про повернення камер автофіксації розкритикували фахівці з кібербезпеки. Мовляв, нині це не на часі. Чому? Дивіться далі. Листи щастя повернулися. Від учора камери автофіксації запрацювали по всій Україні. Війна внесла багато корективів до нашого звичного життя. Спочатку війни були вимкнені камери автоматичної фіксації, здебільшого із стратегічною метою. Але в час війни не варто забувати про безпеку дорожнього руху, адже недотримання ПДР також продовжує щодня вбивати наших громадян. А перевищення швидкості залишається однією з основних причин ДТП з травмованими та загиблими. Система автоматичної фіксації вже відмінно себе зарекомендувала та довела свою ефективність до війни і наразі готова повернутись до роботи. Відтак, у Чернівцях вімкнуть три прилади контролю. Це вулиця Винниченка, 116, напрямок спрямування приладу вулиця Степова, Старожуківський шлях, напрямок спрямування приладу вулиця Староконстянтинівська і Старожуківський шлях, напрямок спрямування приладу вулиця Білоруська. Ми ж нагадаємо, що згідно із адміністративним кодексом за перевищення швидкості на 20-50 км за годину штраф складає 340 гривень, а за понад 50 км за годину
1700 гривень. Але тут є дві сторони медалі. Рішення про повернення камер автофіксації розкритикували фахівці із кібербезпеки. Мовляв, нині це не на часі. Мова про безпекову ситуацію військових. Кажуть, що ворог може відслідковувати переміщення українських військових. Наскільки це реально, зараз з'ясуємо. Експерти із кібербезпеки зазначають, що камери відеоспостереження найбільш вразливі. Там примітивне програмне забезпечення, там IP-адреса, яка світиться прямо в інтернет. І відповідно, за мінімальних ресурсів можна отримати до неї доступ. Ми самі аналізували знімки з білоруських камер спостереження. Тобто мені довелося писати спеціальний алгоритм, який виявляв військову техніку на цих камерах. Допомогти у цій ситуації могло б оновлення системи, але наразі це неможливо у стані війни. Дотримуйтеся правил дорожнього руху та збережемо життя українців. Діна Бернацька, Валентин Гальчук, телеканал Чернівці. «Укрпошта» розпочинає народне голосування за визначення тематики наступної поштової марки України часів воєнного стану. Як до цього ставляться чернівчани – у нашому наступному сюжеті. Перша поштова марка із русським воєнним кораблем стала відомою на весь світ. Кожен із нас бачив кілометрові черги до «Укрпошти», замовляли по інтернету і навіть перепродавали, ажіотаж просто зашкалював. Чому саме ця фраза та чому такий феєричний успіх? Давайте розбиратися. Славнозвісна фраза «російський військовий корабель іде» – фраза, вимовлена українським морським піхотинцем у відповідь на пропозицію російського військового корабля здатися під час атаки на острів Зміїний у перший день вторгнення Росії в Україну 24 лютого. Я русський корабель, повторяю, предлагаю сложити оружие, здатися, іначе по вам буде нанесен удар. Как поняли меня? Прием! Русский военный корабль, иди нахуй! Після цього вираз став один із символів боротьби України із російськими загарбниками. Пройшло трохи більше 15 днів, і «Укрпошта» вирішила скреативити і ввела в обіг поштову марку «Російський військовий корабель іде героям слава» тиражем 1 мільйон штук. 700 тисяч марок, ще 100 тисяч виділили на інтернет-магазини компаній, інші делегаціям, і все продано за тиждень і більше 1 мільярда доларів казну. На жаль, не купувала, але хотіла би дуже придбати, проте ми не встигли. Коли було замовлення онлайн, ми також не встигли. Дуже хотілося б ще, щоб був тираж цієї марки. Тоді обов'язково придбаємо. Я намагався її купувати онлайн, але це була п'ятниця, останній день онлайн-торгів, і сайт не прогрузився. І коли вже я зміг туди зайти, я не зміг купити марку, бо всі були розпродані. Росія вслід за воєнним кораблем, а ми рухаємося далі. Нещодавно компанія анонсувала випуск другої марки з цієї серії, яка буде називатися «Русський воєнний корабль. Все». Якщо перша марка «Бестселер» була випущена накладом 1 мільйон, то наклад другої складе 5 мільйонів екземплярів. Отже, постає питання, яким буде наступний дизайн воєнної марки. Право вибору дали українцям, тому чернівчани зможуть обрати, що саме буде зображено. Є варіанти. Перший – героям слава, присвячена Збройним силам України. Друга – Путін, Москва палає, Гага чекає. Третій – найвідоміший песик у світі – це пес-патрон. Четверта – пісня «Ой, Лузі, червона калина». П'ята – «Доброго вечора, ми з України». Ми вийшли на вулиці Чернівців і запитали, за що проголосували буковинці. Дуже важко обрати. Ну, мені здається, що, звісно, потрібно ЗСУ відмітити обов'язково. Я думаю, що це «Укрпошта» зробить, але всі варіанти досить цікаві. І з патроном також, і з калиною теж. Я проголосував за пса-патрона. Тому що, ну, мені здається, це дуже така символічна марка буде, оскільки це такий легенький песик, про якого всі українці вже давно знають, який допомагає розміновувати Чернігівщину від всього цього, що там залишили. Доброго вечора, ми з України. Я вважаю, що перший варіант, тому що нам потрібно, як це так сказати, поважати наші Збройні Сили України. Доброго вечора, ми з України. Саме найкраще, такі патріотично. Цікаво. Таке українське. Добрий вечір, ми з України.
Цікаво дуже. Зацікавили? Тоді даємо вам алгоритм дій. Проголосувати за один із варіантів можна буде на сторінках Укрпошти у соцмережах Facebook, Instagram та Telegram або у застосунку Дія. Час обмежений – до 21 травня, тому поспішайте. Діна Бернацька, Валентин Гальчук, ТРК, Чернівці. Тренд на українське стає дедалі актуальнішим та більш відомим на весь світ. Адже саме зараз настав той час, коли кожен українець може проявитись та бути прикладом свідомого громадянина. Доказом цьому є проукраїнські мотиви в нових колекціях відомих брендів, а також запалювання кольорів нашого прапору у найвідоміших місцях планети. В нашій країні прояви патріотизму також можуть бути різні. Хтось йде боронити країну, втім інші мають бути там, де можуть проявити себе найкраще, а тобто захищати свій професійний фронт. Як реагує на війну б'юті-ринок, дивіться далі. Анна, візажист, працює в б'юті-сфері вже багато років. В перші дні війни розгубилась, адже, як і більшість українців, залишилась без роботи. Втім, згодом, опанувавши свої емоції, взялась за улюблену справу. Звичайно, в першу чергу думається не так про роботу, як про сім'ю. От, коли вже трішки я заспокоїлася, то, звичайно, подумала про роботу. На жаль, в перший час сталося так, що більшість моїх клієнтів виїхали за кордон. Так, і були думки, що ж робити далі. Але я думаю, так, Ань, ми вже пережили з тобою ковід, можна так сказати, і треба взяти себе в руки, і просто потрібно це пережити, перечекати, от, і все буде добре, все буде Україна. Спочатку пандемія коронавірусу, згодом війна та нові реалії життя. Безумовно, все це завдало серйозної шкоди ринку краси та здоров'я. Як і всім іншим, Анні довелося адаптуватися до нового формату своєї роботи. Зокрема, дівчина каже, зараз дуже актуальними стали патріотичні макіяжі. Цей макіяж, саме такий макіяж я буду робити вперше, але патріотичні макіяжі я вже робила до цього. Дуже популярний він на різні фотосесії, так, тому що це також підіймає бойовий дух наших громадян. От, і був період, коли справді патріотичні макіяжі були дуже-дуже-дуже популярні, і я їх робила от прямо кожного дня практично. Я вважаю, що кожен має працювати на своєму фронті, так, і макіяж – це мій фронт, це моя сфера. От, і я вирішила за допомогою от саме патріотичного макіяжу показати, наскільки я люблю Україну, наскільки я люблю красу наших дівчат. От, і тому перший макіяж це було на моделі. Тож бачимо, зараз як ніколи є можливість показати всьому світу, що таке патріотичність. І нам справді є що показати. Одним із способів – це фотосесії на патріотичну тематику, які зараз дуже актуальні серед українців. Підтверджує це Софія, яка приїхала до нашого міста з Дніпра. І впевнена, красу та дух наших дівчат не зламати. Я взагалі дуже люблю патріотичні речі, дуже люблю свою країну, хоч там проживаю так в Дніпрі, це не прям Західна Україна, але в нас це прям дуже прикольно, круто. У мене мама волонтером у військовому шпиталі, тож ми дуже відносимось до України з великою любов'ю. Пам'ятаю себе в дитинстві, коли всі, не було такого тренду на патріотизм, як зараз, але в мене був ремінь завжди жовто-блакитний, герб висів на грудях. Я це дуже завжди любила, не знаю, звідки це, але воно в крові. Краса має величезний вплив на самооцінку, настрій та самопочуття. Люди почуваються значно впевненіше після того, як зробили зачіску та макіяж. І ця впевненість добре впливає на їхній настрій, а отже і на бойовий дух. Алла Петкович, Андрій Хлівний, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Служба безпеки України створила власний кліп, використавши пісню переможців Євробачення «Стефанія». В дописі до відео в СБУ написали, що хоч пісня і присвячувалася матері, а стала саундтреком війни. В повідомленні також йдеться, що кожна мати, проводжаючи сина, молиться за його життя, а кожен український захисник – вирушаючи в бій, хочу повернутися додому і почути рідне слово. Тож, Служба безпеки в такий спосіб вирішила подякувати гурту «Калош Оркестра» за нову перемогу України і нагадування світу про захисників Маріуполя. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, голи знову, хочу, щоб ти твоє рідне.
мене сліди забере пахнути кабулі, і мене не кулі, а мене не мала просто так, як не дуже на мене. Це була вся інформація на цю мить. Департамент новин телеканалу «Чернівці» працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому Телеграмі. Залишайтеся з нами. Все буде Україна!